когда я только услышал тембр Тони Матвієнка, мені сразу захотілося її взяти. Проте минулого разу зіркові тренери не встигли оцінити голос доньки народної співачки, про що згодом дуже пошкодували. Це чоловік, який реально може на нашу, скажімо, українську народну музику продвинути на шаг вперед. Тому от таких людей ми обязані, мені кажеться, брати, тому що це настоящий український голос. Другий шанс для Тоні надає тренерам можливість виправити одну з найбільших своїх помилок. Знаєте, другий раз в житті шансу майже нікого не буває. У мене сьогодні саме цей випадок. У мене є другий шанс. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш. І ти здала цей іспит на 10. Молодчинка. Дякую. Руслана, я саме до тебе хотіла, чесно. Ти мене сьогодні відчула. Все, не хвилюйся, все, вже все добре, все добре. Менше хвилювання, більше кохання. От. Вау! Зробимо. Спасибо. Поздравляю тоже, и я очень хочу, чтобы вы помогли мне знакомиться с украинской народной песней. Я ее очень плохо знаю, но благодаря вам, мне кажется, что вы нас очень все можете одарить ею. Спасибо, что вы с нами. Да, я вам покажу, что такое Украина, я обещаю. Ловлю на слове. Спасибо. Без журни.